До 24 травня відбулося голосування за найкращий проект бюджету участі. Комісія підбила остаточні підсумки і визначила авторів проєктів-переможців. Проєкт, який набрав найбільшу кількість голосів, присвячений видатному митцю. Рік тому не стало композитора, поета і викладача Володимира Скуратовського, який зробив значний внесок у розвиток дніпровської музичної культури. Музична школа номер 6 розробила проєкт інтерактивного музею Володимира Скуратовського. Дев'ятий канал активно його підтримував. І тепер ми раді повідомити, саме він набрав найбільшу кількість голосів – 1330. Экспозицию мы придумали организовать в виде древа, в котором крона будет символизировать его разнообразный талант, его универсальную деятельность. А сам этот уголок, ну, будет тем местом, в котором как будто бы будет продолжаться общение с выдающимся человеком. Можно будет посидеть в тени дерева и послушать музыку в наушниках, можно будет почитать стихи, можно будет выбрать себе на удачу какой-то афоризм Владимира Ильича.